Я думаю, що українське командування розбереться, де застосувати ці катери. У будь-якому разі, в тому числі і Дунай, і Дніпро, і інші водойми, які у нас є на українській території, будуть залучені, звісно, при деокупації наших територій. Тому я думаю, що справа для них знайдеться в будь-якому разі. Справа знайдеться. Ну, справа для всього знайдеться, насправді, от з того пакету. Ну, бачимо, що досить цікаві позиції. Ну, а що з них вас, наприклад, особисто зацікавило з того списку, який маємо ми отримати? Ну, насправді, зараз найголовніше – це системний підхід. Тобто, ну, щоб було зрозуміло, зараз йде підготовка до дуже важливих подій, про це багато говориться. І в цьому плані, звісно, головне – це системність. Тобто мають бути забезпечені всі плани нашого командування, які складаються, які готуються, які будуть реалізовуватися. І тому в цьому списку начебто і вже звичні боєприпаси, начебто вже звичні боєприпаси до «Хаймарсів». Вони дійсно є важливими, оскільки боєприпасний голод, який може, наприклад, існувати в певних моментах, він є неприйнятним, коли ми плануємо наступальні операції. І звісно, що в таких умовах оці пакети, вони очевидно складаються, виходячи з запитів Міністерства оборони України і виключно для того, щоб якраз системно підійти до підготовки наших наступальних дій. Тому в цих пакетах зараз все важливо. Там немає жодного елементу, який би просто так нам передавався, тому що він десь завалявся. Ми знаємо, що Європейський Союз цими днями ухвалив кілька рішень, які будуть дуже важливими з точки зору забезпечення нам боєприпасами. Вони створили спеціальні фонди, спеціальні механізми і випуску, і передачі Україні на мільярди євро боєприпасів. Такого ніколи насправді в історії Європейського Союзу не було. Тут такі парадоксальні процеси відбуваються, коли якраз українська війна проти Росії, проти загарбників, вона стала таким інтегруючим фактором, який формує нову, я би так сказав, модель воєнно-політичної кооперації, власне, всередині Європейського Союзу. Ми зараз бачимо, як ці інтегральні, інтегруючі процеси, вони розвиваються, і при цьому випадають ті елементи, які не дуже входять в європейську модель воєнно-політичної співпраці, наприклад, Угорщина, яка системно блокує будь-які рішення, які можуть піти на противагу російським інтересам. І це відразу контрастно помітно. Михайло, скажіть, от буквально кілька тижнів тому ми дуже активно обговорювали постачання нам таких боєприпасів під назвою GLSDB, тобто такі оці бомба малого діаметру наземного запуску, вона може бити на відстань близько 70 кілометрів. І такі от у нас були міркування в Україні, що, ну, оскільки Атакамс такі ракети для Хаймарс нам поки не дають, які можуть бити на понад 150 кілометрів, то, в принципі, GLSDB теж класна історія. Але якось воно гуло-гуло і загуло. Мається на увазі, що розмови точилися, якісь дискусії про це були, а потім от кілька тижнів повна мовчанка. Що з ними? Можливо, ви знаєте щось? Вони якось, яка перспектива надання їх нам? Я знаю, але не скажу. Це по-перше. По-друге, вони мають дальність дії 150 кілометрів, а не 70, бо 70 – це ті снаряди, ті боєприпаси до Хаймарсів, які зараз у нас є. Ага, ну от бачите, так. Ground launch, так, ground launch small diameter bombs – це дуже цікаві штуки, це новітня зброя, її немає на озброєнні жодної країни світу. Це спільна розробка Boeing і шведського Saab, тобто до тих бомб, які існують, прилаштовується спеціальна апаратура, ну, по-перше, двигун прилаштовується, потім спеціальна апаратура, яка перетворює ці бомби в фактично в ракети, дуже точні ракети, які 150 кілометрів можуть вдарити з точністю 1 метр. Це просто суперзброя, яка дійсно нам допоможе в якому плані. 150 кілометрів фактично перекривають нам глибину всього фронту. Якщо ми подивимося
і на Луганську, на Донецьку, Запорізьку, Херсонську область, то фактично 150 кілометрів – це те, що нам треба з точки зору високоточного контролю вогневого над критичними елементами військової інфраструктури. Тобто це командні пункти, системи протиповітряної оборони, системи РЕБ, склади з боєприпасами, скупчення особового складу. Все це українська армія зможе вичистити так само, як українська армія вичищає зараз хаймарсами все, що знаходиться ближче 70 кілометрів. Тобто, коли в нас масово почнуть застосовуватися GLSDB, які, очевидно, будуть брати участь в нашому наступі, то відразу для противника фактично тил пересунеться аж на територію Росії. Ну, в Криму це буде трошки по-іншому, хоча, в принципі, і в Криму ми зможемо вже діставати до певних цікавих точок. Ну, от бачите, такий ваш обережний оптимізм, от навіть фраза, що знаю, але не скажу, наштовхує мене чомусь, не знаю, на позитивні якісь сподівання в цьому плані. Це позитивні сподівання, так. Оце вже натяк. От за це окрема подяка вам. Слава хоче запитати. Михайло, добрий день. Хочу поставити питання. Дивіться. Ми отримуємо в кожному пакеті допомоги Європи, Сполучених Штатів, артилерійські снаряди. І от скажіть, будь ласка, для проведення успішної оборонної операції, такої як, наприклад, в Бахмуті, інших містах, зараз в Авдіївці ситуація загострюється, в принципі, по всій лінії фронту. Якою є реальна потреба Збройних сил України по всій лінії фронту у артилерійських снарядах? І скільки нам реально можуть забезпечити Сполучені Штати в місяць? Ну, знову ж таки, це закрита інформація, тобто не можна говорити відкрито, скільки ми можемо використати, тобто ми відкриваємо наші можливості і скільки нам можуть дати, ми відкриваємо можливості наших партнерів. Я скажу так, що, в принципі, ті рішення, які ухвалювалися вчора, наприклад, Європейським Союзом, там мова йде про мільйон боєприпасів на рік, це може говорити про те, що от Європейський Союз нам передасть. Сполучені Штати. Михайло, а їм є де брати взагалі ці боєприпаси? Ну, у них же зараз, я так розумію, ну, я не повірю, що у них є мільйон снарядів зараз. І чи є у них потужності, аби виробляти? Це ж теж час займає. Ну, снаряд – це не мобільний телефон. Ну, справді тут мова йде про рік. Якраз мільйон снарядів на рік. Мова йде про те, що там три напрямки. По-перше, це напрямок передачі нам тих снарядів, які знаходяться на складах. У них є на складах готові боєприпаси в Європі. Потім визначення, звісно, пулу підприємств. Їх може бути, там, наприклад, два десятки підприємств по всій Європі, які виробляють боєприпаси. І, звісно, в чому цінність цієї ініціативи, коли, наприклад, не у всіх же країн є заводи, які можуть випускати боєприпаси. Ну, в принципі, це і не потрібно. Але коли у фонді на мільярд доларів, наприклад, вкладаються всі країни Європейського Союзу, ну, окрім Угорщини, яка відмовилася, це її справа, то тоді все це робиться набагато швидше і ефективніше. Тобто заводи є не у всіх країнах, але беруть участь в цій ініціативі всі країни, які грошима інвестують, по-перше, звісно, в розгортання нових ліній виробництва боєприпасів, ну і, звісно, у виробництво, власне, самих боєприпасів. Тому при такому спільному підході, коли беруться за це такі потужні країни, як країни Європейського Союзу, це найрозвиненіші країни в світі, у них з технологіями все в порядку, я думаю, що в найближчий час вони зможуть нам забезпечити той мінімум, який нам потрібен для дії, наприклад, на протязі наступних 2-3 місяців, а за ці 2-3 місяці буде розгорнуто повномасштабне виробництво боєприпасів, які будуть вже задовольняти і їх, до речі, бо вони ж будуть виробляти для себе, вони ж не можуть повністю без боєприпасів. Тобто вони нам зараз віддають все, що в них є, за цей час випускають те, що вони можуть покласти собі на склади, замінити ті боєприпаси, які нам віддали, і, звісно, випускати вже нові боєприпаси для нас. Те саме роблять і Сполучені Штати, те саме роблять Канада, Великобританія. Вони по-різному самі вже роблять за власними національними програмами. Звичайно, мене цікавило тільки питання швидкості відтворення. Добре, Михайло, я вам дуже дякую. Михайло Самузь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.